В даному відео ми розповімо, як швидко та просто побудувати нове приєднання до існуючих мереж напругою 35 кВт із встановленням рекловузера та без зайвого відведення землі. Це реальний приклад реалізації проєктних рішень, розроблених СІКАМ Україна. Для підключення новозбудованої сонячної електростанції в умовах проходження траси зовнішніх комунікацій із зближенням з існуючими повітряними лініями, лісовими масивами та в умовах болотяних ґрунтів. В таких умовах будівництво кабельної або повітряної неізольованої лінії напругою 35 кВт є економічно невигідним, тому було прийнято рішення про будівництво ліній з проводом у захисній ізоляції. Більш детально про огляди захищених ліній 35 кВт ми розповідали у попередніх відео на нашому каналі. В точці приєднання сонячної електростанції до магістральної лінії 35 кВт, відповідно до вимог технічних умов, встановлено рекловузер ASIR-405 виробництва Hughes Power Systems. Даний випадок особливий тим, що рекловузер встановлений на опорі повітряної лінії без додаткового відведення землі. Все обладнання, комутаційний модуль, шафа захисту та телемеханіки, трансформатор власних потреб, обмежувачі перенапруг розміщені на одній двостійковій опорі СК-135 без додаткового відведення землі. Така компактність є унікальною беззаперечною перевагою рішень СІКАМ встановленням рекловузерів. Коротко розглянемо особливості рекловузера ASIR-405. Комутаційний модуль – це вакуумний вимикач з номінальним струмом 1200 А та струмом відключення 16 кОА. Зовнішнє встановлення комутаційних полюсів в даному рекловузері забезпечує покращене охолодження та відсутність ризику внутрішніх замикань. Інтегровані трансформатори струму з коефіцієнтом трансформації 600 до 1 забезпечують виявлення однофазних замикань на землю з малими значеннями струму в мережі з ізольованою нейтраллю. Пружинний привід комутаційного модуля надає можливість включати та відключати вимикач при повній відсутності будь-якого джерела живлення за допомогою оперативної штанги безпосередньо з поверхні землі. Питання захисту від корозії усіх металевих частин рекловузера вирішено шляхом застосування високоякісної нержавіючої сталі, що захистить обладнання протягом всього терміну експлуатації. Шафа захисту та телемеханіки FTUR-200 за своїм функціоналом поєднує в собі три пристрої. Пристрій релейного захисту і автоматики з записом осцилограм аварійних подій, реєстратор показників якості та лічильник технічного обліку електричної енергії. Завдяки такій комплектації замовнику не потрібно докуповувати дороге додаткове обладнання. Всі необхідні функції захисту, керування та моніторингу приєднанням вже наявні в базовій комплектації. Для налаштування всіх функцій рекловузера застосовується безкоштовне конфігураційне програмне забезпечення FTU-MAN, розроблене Hughes Power Systems, що надає користувачу можливість дистанційно керувати та отримувати дані про стан рекловузера, налаштовувати функції захисту та автоматики, завантажувати звіти обліку та якості електроенергії. Обмін даними системою телемеханіки та SCADA можливо організувати через усі сучасні інтерфейси по відповідним протоколам. Для детального ознайомлення з особливостями проєктування, монтажу, налаштування даного обладнання, СІКАМ Україна проводить презентації, технічні навчання та шеф-монтажі. З такими запитаннями ви можете звернутися безпосередньо до нас, що й зробила компанія Vector Capital. Застосування даного рішення було зумовлено тим, що в місті відгалуження були дуже обмежений простір і стиснені умови для розташування класичного секціонованого пункту, який би розміщувався на землі. Так як його необхідно було змонтувати в коридорі двох існуючих ліній – повітряної лінії 35 кВт та повітряної лінії 10 кВт. Під час проєктування і під час будівництва ми працювали дуже тісно з представниками фірми СІКАМ, які нам допомагали консультаціями, проводили навчання перед початком будівництва безпосередньо на будівельному майданчику, як для нас, як для монтажників, так і для представників обленерго, які у майбутньому цю лінію будуть обслуговувати.
Компанія Сікам є експертом у будівництві електричних мереж та влаштуванні електричних підключень. І такі інтелектуальні пристрої, як реклоузери, не стали для нас виключенням. Посилання на усі матеріали для проєктування встановлення реклоузерів, а також попередні відео на дану тему, розміщені у описі до даного відео. В наступному відео ми розповімо про реалізацію цікавого рішення по встановленню реклоузера ACR405 на рішітчату опору. Тому підписуйтесь на наш канал та до наступних зустрічей!